Салют салагі! Бібліотекар в ефірі. Ми підійшли до фіналу гри Stalker 2 «Серце Чорнобиля». На рівні складності «Майстер». На вас очікує справжній хардкор. Ми вийшли на кінцівку варти, щоб показати вам, як наваляти пизди саме Шраму. Так як від вас було більше за все запитів зняти гайд, як відпиздити саме його, тому кінцівка за іскру нам не підходила. Як і в минулих частинах, я буду максимально чітко і зрозуміло пояснювати і коментувати, як я пройшов самі зайобисті моменти. Кінцівку за іскру, можливо, зніму при проходженні гри на майстрі, використовуючи виключно тільки пістолет Скіфа. Але це вже буде зовсім інша історія. Якщо вам цікавий такий контент від діда, дайте зворотній зв'язок в коментарях. І підпишіться на канал. Бігом! Зберегли цей відос і поставили вподобайку. А ми починаємо цей розйоб. Вже на даному етапі я можу собі дозволити втулити все добро, що я назбирав по ходу гри, і залишити тільки те, що мені знадобиться для фіналу. Я рекомендую вам докупити патронів саме на гаусс-гармату, так як це буде наша основна зброя для проходження. Повертай. Нам треба буде залишити десь 20 тисяч купонів для ремонту. А все інше можна витратити на покращення. Я зроблю апгрейд для алмазу, щоб отримати максимальний фізичний захист. Забігай ще. Вони досі тут. Після того, як ми знімемо цих двох поців, отримаємо шикарну позицію, щоб наваляти всім іншим хробакам. Вони самі будуть на нас вискакувати. Нам залишиться тільки поскладати їх на стопочку.
Нам потрібен той фраєр, що без шолома. Саме в нього потрібний нам пропуск. Коршунов Скіфу, що там у вас? Дворянков не відповідає. Іскра. Наші загинули. Але жоден з цих виродків не лишився живим. Я знайду їх усіх. Тебе буде лише одна дорога. Вперед. Зустрінемося в лісу. Відбій. Пригощаємо щурячі морди гряночкою. Не потрібно одразу намагатись зняти контролера. Краще одразу зачистити бомжів. Потім же з ним спокійно розберемося. З гаузки йому достатньо декількох пострілів.
Лутати трупіки вже не обов'язково. Прийом. Я знаю, ти поряд. Те, що зараз відбувається, вони хочуть знищити її. Ти теж? Як ти міг не полюбити зону? Хіба за весь час тут ти не побачив, яка вона прекрасна? Так не має бути. Я ж знаю, що тоді у Залісі зробив правильний вибір. І я вчинив би так знову. Молю, Скіфе, будь ласка. Це мій дім. Так буде краще. Я прийняв рішення і не відступлю, Ріхтере. Вибач, але я теж. Не вигадуй! Бовдур, до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали Х-11? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант. Але мій Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах.
бісів візіограф – це просто гребаний, потякаючий телевізор. Що сталося на станції Орбіта, Скіфе? Що ви там побачили? Я говорив з бродягою. Неважливо, що це тонка матерія чи наведена ілюзія. Відчувалось, як в'язниця свідомості. У будь-якому досліді є ймовірність помилки. Ти не вчений. Ти просто шмат лайна. Та пішов ти! Тут з гаузки нехуй пиздити їх. Притримуємося тактики. Один постріл, один жмур. Стараємося вести вогонь з укриття, сильно не висовуючись. Спочатку підчищаємо одну сторону, потім іншу, і так, поки всіх не покладемо. На них бігти немає сенсу. Зона має бути вільною! Висуваюся на позицію. Прикривай! Враження! Виродки. Лишився один. Далінська сука! Пристреліть його! Скіфе, не треба. Не Сорян, Далін. Якби у мене була можливість тебе залишити в живих, я б так і зробив. Так і контрольний блок. Я запущу цю карусель. Герман? Несподівано. Вітаю, Скіф. Ви пробачте мене за ту виставу в інституті, Скіфе. Ви були дуже розгнівані, але все одно вчинили правильно. Не знаю, як ви пробачили професора Германа холодним розумом або гарячим серцем, але я вчинила так само і наслідувала ваш приклад. Зараз усі живі та здорові. Хіба це не чудово? До того ж, Герман прекрасний вчений. Він нічим не гірший
покійного доктора Даліна. Він саме той, хто подарував нам це свято. Я не закінчив. Це мало статися ще під час експерименту з Альфою в Енді час, якби Фауст не вніс корективи в наш план. Але краще пізно, ніж ніколи. Після того, як професор Герман замінив контрольний блок, мережа X в моїх руках. Ані представник, ані будь-хто інший вже не зможуть отримати до неї доступ. Після стількох років проєкт X нарешті буде завершено. Аномальна енергія зони тепер під контролем, як ви й хотіли. Ні, поки зв'язок з генераторами розірваний. Тільки Альфа давала можливість віддаленого з'єднання, але це невелика перепона. Коли ми відновимо зв'язок фундаменту з генераторами, займемо пусту капсулу в X7, контроль буде відновлено. Доктор Кайманов вважає, що однієї капсули для такого замало. Кайманов? Той самий учений, який так і не ліг до 8-ї капсули, подарувавши нам можливість отримати контроль над аномальною енергією. Він живе минулим. Тепер для взаємодії з ноосферою не потрібно 8 людей. Вистачить мене. І медіатора в капсулі, який стане посередником між зоною та ноосферою. Медіатор – це людина, але особлива. Вона мусить мати псі-захист 5-го класу. Це обов'язкова умова, яку не можна ігнорувати. І у вас є така людина? Звісно, полковник Коршунов. Я наполягала на тому, щоб він отримав такий псі-захист. І для його розробки довелося відбирати солдат варти, які зазнавали псів-впливу. Я знаю, полковнику, що ви б не дозволили експерименти з вашими людьми. Тому ви й не знали про нього до останнього. Коли на кону майбутнє проти кількох солдатських життів, вибір, мені здається, очевидний. До того ж, псі-захист врятував вам життя на дузі. Чого ви від мене хочете? Професор Герман розкаже вам подробиці нашого плану з відновлення зв'язку між фундаментом і генераторами. Я не закінчив. От і добре. Хоч хтось у цьому свинарнику вміє виконувати накази. Євгене, Я так розумію, ти мені розкажеш, що треба робити. Маєш дістатися мобільних бункерів та відновити зв'язок між фундаментом і генераторами. Ось ключ-карта. Допоможе тобі потрапити всередину. Зважай, що після запуску навігатора в мертвій долині почалися аномальні сплески. Локальні викиди почастішали. Якщо там і були безпечні шляхи, вони, ймовірно, зникли. Нестабільність лишиться, допоки не встановимо зв'язок між фундаментом і генератором. Цей процес можна стабілізувати лише з лабораторії X7. Що може чекати на мене у мертвій долині? Складно сказати. Це найбільш аномальне місце у всій зоні. Ніхто звідти ще не повертався, тому покладатися можна лише на дистанційні вимірювання. Там постійно відбуваються викиди, які неможливо передбачити. А з поточною роботою генераторів вони будуть ще частішими. я продовжу. Євгене, я зможу телепортувати вас тільки до найближчого бункеру в мертвій долині. Система телепортації ще не налаштована. Мені потрібно більше часу для цього. Тому не забудьте забрати експериментальну броню проєкту X. Її місце розташування вже у вас. Скористаємося напрацюваннями минулого заради вашої ж безпеки. Ви можете йти, Євгене. Я розблокувала вам телепорт. Мертва долина чекає. Так як у мене там майже немає купонів, я залутаю трупіки. Зараз можна буде продати це все добро одразу. Це
Привілегія проходження за варту. Тримайся. Куди б ти там? Бережись. Тримайся. Тримай. Ви. Зроблю. Витрачайте всі кошти, що єсть. Вони вам більше не знадобляться. Бережи себе.
Потрібно знайти робочу станцію. Під'єднатися до неї. Тоді я зможу почати працювати. Герман, Немає часу на розмови. Будь ласка. Тут міг подумати, що все закінчиться так само, як і почалося. Викид, бункер, ти. час іти. У другому бункері тобі потрібно зробити те ж саме. Станція, під'єднати до зв'язку. Отримую дані. Знаєш, що найсмішніше? Я побудував блок керування з закресленням каленчі, який працював зі США. А приніс їх нам стрілець. От така зла іронія. Хто, точніше, що таке Агата? Та яка тепер різниця? Зараз вона більша за будь-кого з нас. А може навіть більше за тих, на кого ми працюємо. І хто ж ці люди? На кого ви працюєте? На тих, хто фінансував Інді час, а до нього проєкт X. Та й бізна що ще. Вони кличуть себе наглядрада. І зона була їм як кістка в горлі. Як вони не намагались, вони не могли її контролювати. До цього дня. Ох, єбач, ледве не йобнула. Тут зайобисте місце. Потрібно зробити маневр. Знімаємо всі артефакти, щоб ця шарова шляпа від нас від'їбалася. Викидаємо зайву вагу, щоб бути на легких ногах. От і все.
Далі здаємо вправо і переправляємося на другу сторону. Я думаю, Скіфе, ти мій найулюбленіший виродок у всій зоні. Навіть Коршунов тьмяніє на твоєму фоні. Не можу вже дочекатися, коли ми знову зустрінемося. І я нарешті вб'ю тебе. Чекати лишилось недовго. Псих їбаний. Сказонув гарно. Коршунов Скіфу. Герман успішно встановив зв'язок. Треба лише активувати його на бусі генераторів. Я певен, ти впораєшся. Починай. Є контакт, Скіфе. Чудово. Тепер ти мусиш знайти телепорти і запустити їх. Ми вирушаємо. Це наші двері. Вони зараз відчиняться.
сраний вибух. Оглянь телепорт. Тільки обережно. Ну, Скіфе! Хтось замінував його. Сука! Де він? Я тут. Ось і наш братуха, стрілець. Якщо у вас проблеми з його проходженням, особливо коли він починає своїми аномаліями зайобувати, єсть стопудова тактика, яка вам допоможе. Робимо перший постріл. Якщо він на балкончику затусив, частіше за все він саме там з'являється спочатку. Потім, коли він уйобує, нам потрібно забігти на той балкончик, де він був. Це те саме золоте місце, яке нам потрібно. Тому що тут вас не дістануть аномалії, якими він буде намагатись вас травити. Навіть та шарова шляпа, яка зайобує найбільше. Чекаємо тут, поки він не прибіжить до нас. І потім спокійнісінько з укриття даємо йому по сраці. Залишився один постріл. Якщо цілитися йому прямісінько в голову, достатньо буде зробити всього 2 постріли. Але я вирішив не ризикувати і розтягнути задоволення. В корпус достатньо 3 пострілів. До речі, нам фартонуло. Він навіть не зайобував своїми аномаліями. Мабуть, зрозумів, що тут це не має сенсу. От і все. Віджимаємо у нього артефакт і рухаємося далі. Всі за мною. Труп прибрати. Учені підготують обладнання, а ми простежимо, щоб їм не завадили. Але, перш ніж усе скінчиться, слід зробити ще одну річ. На нижніх рівнях є картотека. Там лежать досьє на всіх агентів, яких коли-небудь вербувала Ес-свідомість. Дістань цей архів, Скіфе. Так. У капсулі я їх і так знайду. Але завжди краще підстрахуватися. На випадок, якщо ці срані розумники щось провтикають. Так точно, полковнику. Я дістану досьє. Не треба цього. Нехай це буде не наказ, а прохання. Останнє. Перед тим, як я ляжу в капсулу. Спокійненько зачищаємо хробаків. Гауска, по суті, все зробить за нас. Що це? Він не сховається.
Відчуваю себе нашим. Шрам. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут? Можливо. Смердів би. Жалюгідний кінець, Скіф.
Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні. Ні. Знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим. Прийшов твій час, Шраме. На майстрі він реально хардкорний. Виносить з одного пострілу, навіть якщо у вас повний фізичний захист. Може зняти прямо на ходу, коли ви біжите. Це нормальна справа. Одразу шльопаємо по кнопці, щоб збити його щит. І робимо перший постріл. Тут проблем немає. Далі ховаємося біля другої кнопки і починаємо по-шустрому відстрілювати бомжів. І чекаємо нашого фраєра в гості. ПНБ допоможе вам бачити на більш далекій дистанції. Застоюватися не можна ні на секунду. Тільки ви зупинитеся в його полі зору, вам пизда. Найчастіша помилка – це коли ви шльопаєте по кнопці раніше, ніж треба. Тоді вам теж пизда. Ідеальне вікно для того, щоб бахнути по кнопці. Коли почуєте, що Шрам кинув гранату, це значить, що він починає прориватися до вас. І час бігти. Граната нам не дуже страшна, як і бомжі навколо. Фізичний захист виручить нас. Другий постріл єсть. Залишився останній. Шустро розміновуємо. Ховаємося біля третьої кнопки і підчищаємо бомжів. Тільки чуємо, що полетіла граната, одразу газуємо до кнопки. Залишився фінальний постріл. От і вся тактика. Світла зона тепер, Шраме.
Архів у мене, але одне ім'я можна викреслити. Шрам якраз дочитував досьє на себе, коли я його знайшов. Здається, його остаточно поплавило. Я багато років чекав на його смерть. Але такого я йому ніколи не бажав. Дізнатися, що весь цей час ти був агентом, не контролював навіть себе. Напевно, ти зробив йому послугу. Менше з тим. Чекаю на тебе. Час спуститися в X7 і покінчити з цим. Архів. Вантажівки смерті. Доставляли агентів в зону. Ті інфільтрувалися до сталкерів та виконували запрограмовані завдання. Нічого не підозрюючи. Руки та очі із свідомості. Шукав їх по всій зоні, а тепер вони на великій. У мене мисливський пес. Постійно бігав по колу в гонитві за хвостом. Тоді це веселило мене. А зараз цікаво, про що він думав. Припустимо, він дожене його і... І що? Кусить? Понюхає? Оближе? Буде таскати його в зубах? І головне, нащо? Нащо взагалі ця гонитва? Може, діло не в хвості, а в гонитві. Бо якщо пес наздожене хвіст, що потім? Що, бляха, потім? Бляха! Не працює. Треба вімкнути резервне живлення. Я пам'ятаю, де це. Мабуть, мені все ж таки доведеться з ними зустрітися. Іди за мною. Євген чудово впорається сам. Ваша участь – ризик, тому це виключено. Зараз немає часу для ностальгічних зустрічей, полковнику Коршунов. Можливо, ви, як і доктор Далін, забули, що ми це робимо заради майбутнього всього людства. Іди, Скіфе. Зустрінемося знизу.
Не спішіть тут бігти на них. Спочатку зніміть першого гаврика звідси. Потім чекаємо, коли аномалія полетить на вас по правій стороні. Це наше вікно для того, щоб пробігти. Далі вже знімаємо другого гаврика. Продовжуємо спокійно зачищати і пробиватися до фінальної заруби. Ці вогняні аномалії тут для того, щоб нас підзаїбати, тому потрібно далі знайти інше укриття. А звідти вже ми зможемо з ними розібратися.
Фінальна заруба. Нам потрібна тільки гаузка і трішки фарту. Одразу ниряємо в шкаф і вже звідси відстрілюємо тих, хто перед нами вискакують. І контролюємо балкон зліва. 1 постріл, 1 труп. Тільки так. Тепер потихеньку зачищаємо праву сторону і балкон. Нікому не сховатися від нас. Спокійно, браття. Ворог. Ну і, звісно ж, трошки нервів і інтриги з самим останнім гранітівцем. Все як в голівудських фільмах. От і казочці кінець. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося наше проходження. Я виклався наповну. Підтримайте відбірний україномовний контент вподобайкою і підпискою. Це дасть змогу нам рости, розвиватись і постійно покращувати контент. До зустрічі, мої дорогі салабончики. З вами був ваш ігровий бібліотекар. А ви тепер насолоджуйтесь фінальною кат-сценою. Тягли. Оці завжди вважали себе кращими за нас. Ось чому ніякі Далін чи його виплатки не повинні бути в капсулі. Це зроблю я. Спускайся. Що ж, пора. Що ж, пора. Гребані технології. Ці капсули, антени, щоб не питали, а підчинялися. З худого кабана, хоча б вишкварки.
за милості, старий виродок. Добре. Іди до пульта. Шукай Окта. Переводь в режим підготовки. Тепер сервіс розкритий. Вставляй картридж. Один останній крок списаного бійця, але великий стрибок для людства. Давай. Так, звичайно. Що, нарешті оцінили? І тепер його доля в ваших руках. Радий це чути. Ви ж не хочете зіпсувати нам маленьке свято? Ви повернулись. Чудово. Допоможіть йому. Засоби виправдовують мету. Завдяки вам ми житимемо в новому світі зі світлим майбутнім. Я виконую обіцянки. Ви можете залишитися з нами. Або ви втомлені. Я проведу вас. Вражаюче, чи не так? Хтось має стежити за всім цим. І полковник Мартиненко справді гарно звучить. Це ваша пташка. Подумайте про це. Кондор 1. Все, що необхідно цьому сталкеру, нехай отримає. Куди летимо, бос?
додому. Людям не потрібні безкінечні пошуки. Вони потребують щастя тут і зараз.